Вітаю усіх батьків та діток на п'ятих ювілейних наукових пікніках. Міні-лабораторії під відкритим небом. Погода не псує настрою, тож сьогодні ми вам покажемо, як зробити цікаві експерименти удома. Для любителів науки ця програма. Дивіться далі. Понад 30 міні-лабораторій просто неба, де 200 учасників демонстрували чудеса науки. Хімік-шоу, робототехніка, дрони, квести, басейн з неньютонівською рідиною, у якій не тонуть, та ще багато чого цікавого. Організатори кажуть, досліди можна повторити вдома, головне – пам'ятати про заходи безпеки. Ми стараємося, щоб досліди були безпечними і щоб вони були все ж таки цікавими і можна повторити було вдома. Але одночасно ми і не тільки просту науку, таку, що можна з підручних матеріалів, ми показуємо, щоб і захопити дітей, щоб вони могли знабачити, до чого можна тягнутися, до якого рівня можна тягнутися. Таким чином ми стараємося зробити таку і цікаву науку, і просту, і таку вищу вже науку для того, щоб могли діти експериментувати. Цього року найулюбленішими експериментами публіки стала зубна паста для слона. Хімічна реакція, коли за дуже короткий проміжок часу утворюється багато пінин. Це чудовий спосіб зацікавити дитину хімією і долучити до світу науки. Як відомо, слон великий, і щоб йому почистити зуби, потрібно дуже-дуже багато пасти. Взагалі реакція, дослід ми проводимо в лабораторних умовах. Вдома краще його не проводити, але я пізніше розкажу, як можна це вдома зробити. Для початку беремо на велику кількість каліюдиду. На початку всі. Потім мильного засобу. Мильний засіб – це у нас поверхня активна речовина, яка зумовлює ефект, який побачите пізніше. Не хочу спойлерити фактично зараз, але поверхня активна речовина дуже важлива. Каліюдид – це в нас в даному випадку відновник. І ми зараз додаємо перхідроль, який є окисником. Відповідно, при даній реакції утворюється певна кількість йоду, яка сублімує, приводить у газовий стан, а поверхня активна речовина – мило. Відповідно, утворюється бульки. У нас створюється суцільна слонова паста. Цю слонову пасту не бажано трогати руками, тому що там досі ще є залишки непрореагованого перхідролю, який трошки пагубно впливає на шкіру, але не страшно. Також не бажано трогати через те, що тут є каліюдид, тут руки забарвлюються в йод. Вдома це можна зробити за допомогою води, 8-відсоткового розчину перекису водню, також розчин, можна сказати, дріжджів і мильного засобу. Аналогічно робиться, але більш безпечний для дітей і для дорослих. Якщо ви захочете поекспериментувати удома, для безпеки вам варто змінити деякі складники. Отож, 2 столові ложки теплої води змішуємо у пляшці із 1 чайною ложкою дріжджів. В окремій ємкості поєднуємо 1/2 стакана перекису водню, харчовий барвник і рідке мило. Чи знаєте, як можна бігти по воді і не потонути? Легко! У басейні з неньютонівською рідиною. Басейн розміром 1,5 метри на 2 стане чудовою забавою для дітей. Рецепт цього дива простий. Рідина, яка змінює свою щільність під впливом зовнішніх сил. Тобто поки людина по ній біжить, значить вона... можна і називати твердою, якщо людина зупиняється, вона стає рідкою і можна провалитися просто. Все. Які спомики туди входять? Просто крахмаль, целюлоза.
Без води і з водою? З водою. А в яких пропорціях? Приблизно на 100 кілограмів крохмалю, 60 літрів води, 70. Це експеримент чи може бути хорошою забавкою для дитини, розвиваючою? Ну, це виключно забавка. Можна робити вдома, да, ніякого практичного використання вона не має. Ексклюзивна виставка із Харкова «Ландау Центр. Мікроби як люди» завдяки доступним наочним прикладам представила дітям складні процеси. Не забули і про заходи запобігання різних інфекційних захворювань. Це мої колеги, з якими ми демонструємо мікросвіт. І ми будемо розказувати сьогодні дітям, які це мікроби, яку вони шкоду завдають. Чи бувають мікроби корисними? І ми будемо вітатися з дітьми. Дозвольте вашу руку, тут рука зайнята. Можна вашу руку? У мене бльоски на руках, і тепер пані, коли побачить, в неї тепер також бльоски. Ми розказуємо дітям таким чином, як передаються мікроби. І чому, коли вчителі і батьки кажуть, що треба мити руки, то чому вони праві? А, власне кажучи, була дуже цікава сама наша виставка. І на нашу виставку за 6 днів прийшло більше 3000 людей в Харкові. А тепер за цими кумедними мікробами, до речі, це кок, це кишкова паличка, а це шигела. І з цими моїми колегами з пересувними виставками, ми вже об'їздили 26 районів Харківської області. Дуже важливо доносити знання в цікавій формі, в доступній формі дітям, які не мають можливості відвідувати великі міста, бувати в великих музеях і тим більше в таких центрах. І я хотіла б, щоб дуже в Тернополі з'явився такий центр. Ми назвали виставку «Мікроби як люди» не просто так, бо мікроби бувають як погані, як люди, так і гарні, як люди. І дуже часто нам кажуть про те, що після антибіотикотерапії обов'язково треба пропити корисні мікроби для того, щоб поновити мікрофлору кишківника. То так воно і є. Це ті корисні мікроби, які обов'язково мають бути в організмі людини. Оце називається шигела. Викликає вона страшне захворювання шигельоз, від якого помирають десятки тисяч людей у світі. На щастя, в Україні цієї хвороби немає, але тим не менше ми розказуємо, що епідемії із зараз і епідеміологія і зараз актуальна, і треба цим займатися, бо дуже багато небезпечних усіляких хвороб вирує у світі. Оце, коли ми розказуємо дітям, що це таке, ми перепрошуємо і кажемо, це проноси, це отруєння, це біль у животі, ну і це кок. А недарма ця бактерія має і виделочку, і ніж, тому що ця бактерія дуже полюбляє нас. Вона любить споживати нашу плоть. Вона червоненька, вона дуже хитра і дуже підступна. Запалення легенів, усілякі гниття організму – це саме вони. І, знову ж таки, зважаючи на факт, що на долоні живе мікробів більше, ніж мешканців планети Земля, ми просто маємо навчитися жити в цьому світі, бо інакше у нас не буде щасливого, здорового і цікавого життя. Кумедний і цікавий експеримент «Лавова лампа» доводить, що виготовити красивий нічничок дуже просто самому. Це висока скляна ємність, у якій рухається таємнича грайлива суміш яскравих рідин і твердих матеріалів. Бувають лава-лампи так само і з блискітками. Дослід називається «Лавова лампа». Для цього нам знадобиться харчова олія. Ми додаємо у куполку. Зараз бачите, як... додаємо. І в нас є харчовий барник, в даному випадку це темно-синій колір. Ми можемо обрати будь-якого кольору і додаємо у вірку. Бачимо, що олія витісняє харчовий барник. Харчовий барник осів. Ми можемо ще додати. Так. І для ефекту, щоб ми додаємо шипучу таблетку, в даному випадку це вітамін С, оскільки ми знаємо, що це також відноситься до шипучої таблетки. І додаємо. Ми також даємо нашим відвідувачам спробувати візитори. Також можеш помістити. Так. І олія зв'язується з харчовим барником під дією
вітаміну С, вони піднімаються, зв'язуються в такі кульки і утворюється такий ефект такого кругообігу. Чи можна повторити вдома такий експеримент? Так, можна повторити. Я вже говорив, що для цього знадобиться харчова олія, барвник і таблетка щепуча або вітамін С. Також психологи визнали, що це заспокоює нервову систему, заспокоює. Вдома ми можемо ще зробити таку підсвітку, поклавши на телефон, на спишку, і вона буде розсіюватися по цілій кімнаті, і цим самим ми будемо насолоджуватися і одночасно заспокоювати свою нервову систему. Дуже видовищний процес, який легко повторити вдома. Дослід «Танець молока» показує, як миючий засіб вступає в реакцію з молекулами жиру молока, внаслідок чого змушує їх рухатися. Ось чому для експерименту не можна використовувати знежирене молоко. Знадобляться жирне молоко, рідкий миючий засіб, харчові барвники, тарілка, ватні палички. Що потрібно робити? У тарілку налийте молоко, додайте барвники по кілька крапель, занурте ватну паличку в миючий засіб і торкніться нею самого центру тарілки з рідиною. Молоко почне танцювати, а кольори перемішуватись між собою. Опа! І на завершення. Від таких дослідів користі дуже багато, адже ваша дитина на канікулах відірветься хоч на трохи від монітора і зрозуміє, якою цікавою і загадковою є наука. На практиці зрозуміють фізичні, хімічні та інші закономірності.